велика родина. Ми брати і сестри. Не по крові, а по духу. А ця школа – наша мати, що нас ростить, навчає, виряджає на незвідані шляхи, дороги, а потім чекає, щоб порадіти нашим успіхам і поспівчувати, коли трапляються невдачі. Ось і сьогодні школа світиться щастям, бо на її поріг повернулися діти! Вітаємо вас, діти вільної України, зі святом знань та днем першокласника! Перші вчителі – Оксана Валерівна Вакуленко та Світлана Васильівна Гончаренко. Дорогі наші діти, малі ластів'ята, стало сонце ласкаве і день заяснів. Ми безмежно щасливі і дуже багаті. Скільки дочок красивих, чудових синів. Ми покликані вас в цьому світі навчати, перші кроки сміливі робити до знань. Щоб у світі прекрасному праведно жити, перепони долати в житті без вагань. Вас чекає у школі життя веселкове. Не бійтесь, сміливо йдіть. Радість і щастя, удача і успіх. Вам буде добру путь. Я вас вітаю, милі наші ластів'ята-першачки. Завжди жде, і часто, як вулик бджолиний гуде, як чаша він повен знаннями. Ласкавий будинок цей з нами. Діти, що це за будинок? Школа! Наша школа наповнилася знову. Маленькі друзі біля нас стоять. Давайте надамо їм слово. Попрощалась я вчора із літом, а сьогодні осінь. Час мені до школи, березневий ранок. Шибко зляда, матінка окоси, пандрів плата. Посміхнула зранку, сонечко до мене. Вибігла ганок я з новим портфелом. Маю річ, квіти та палач щоки. Я ще зі школи роблю перші кроки. Школа вулиці дитячі, ну а діти, як зелений рік. Щастя тут ідуть сюди терпляче і беруть початок з нього світ. Як були ми дошкільнята, то ходили в дитсадок. А тепер вже інший час. Зустріла радо школа нас. Ми тепер не просто діти. Сестрицьки на мій, сестрицьки перший клас, школярі тепер всі з нас. Якщо вчимося ми у школі, то збиваємося школярі, раді школі зустрічають однокласники мої. Thank you.
А я мрію з дитинства стати музикою, грати на різних музичних інструментах, щоб люди раділи та танцювали. А давайте створимо свою музичну групу, а? Увага! Поїхали! Плигаємо вище! Зупинилися. Оскільки ми не виходили, було чисто на лінійку, я прошу всіх оплесками провести з лінійки наш 11 клас. Чи не було, жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо. Усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить віночок щиро, наче перший раз.